Замість колишніх металевих труб діаметром 800 мм – нові поліетиленові на 170 мм тонші. В рамках масштабної реконструкції по вулиці Кобилянського вже виконали підготовчі роботи. Для потреб місцевих мешканців прокладуть два додаткові водопроводи діаметром 160 та 110 мм. Це зроблять для того, аби проблема низького тиску для людей залишилась в минулому. Масштаби роботи, які мають виконати працівники Кривбасводоканалу, вражають. Оновлять магістральний водовід – 850 погонних метрів. Загальна протяжність допоміжних водоводів – 2000 метрів. При цьому спеціалісти використовують комбінований метод прокладки труб – як відкритим, так і способом протягування в уже існуючий водопровід нової труби із утворенням кожуха. Таким чином створюється додатковий захист для комунікацій. Комунікації підземні цієї вулиці давно вже потребували ремонту. Ми знаємо, що вони тут були прокладені кількадесят років тому і конче потребують заміни. Тому Кривбасводоканал за підтримки міського бюджету розпочав наймасштабніший проєкт цього 2023 року. Незважаючи на всі складнощі війни, ми прагнемо оновити всі комунікації в місті, забезпечити містян, як наша місія і звучить, чистою питною водою в будинку кожного криворіжця. За останні 5 років в рамках програми повної заміни зношених трубопроводів у Кривому Розі замінили понад 150 кілометрів труб питної води, а також майже 45 кілометрів мереж водовідведення. Масштабна реконструкція водопровідних комунікацій в Центрально-міському районі є кропіткою, багатоетапною роботою, весь обсяг якої планують виконати до початку літа. Для цього з 15 березня весь транспорт, особливо вантажний, який транзитом тут рухався, об'їжджає місце проведення ремонтних робіт. Ми капітально відремонтуємо цей участок дороги, який завжди в нашому місті був проблемним. І я вважаю, що по всім напрямкам місто все зробить для того, щоб підготувати наше місто для майбутнього осінньо-зимового періоду з поміненими мережами і приведеними в порядок дорогами. Щоденно на реконструкції задіють до 30 робітників із залученням до 15 одиниць спецтехніки. Це екскаватори, бобкати, крани, грейдери тощо. Зазначу, з 2019 року коштом міського бюджету для потреб Кривбасводоканалу придбали більше 30 одиниць спецтехніки для виконання поточних робіт. Це колісні та гусеничні ковшові екскаватори-навантажувачі, напівпричіп-платформа, потужні автокрани, колісні та гусеничні екскаватори з гідравлічним молотом. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.